А мікрофон можна? Включіть, будь ласка, мікрофон у себе. О, все. Тепер працює? Тепер так. Працює? Так. Щодо виборів президента України 31 березня 2019 року. Отже, всі засоби масової інформації України, вони вже на минулому тижні в тій чи іншій мірі висвітлили позицію Меджлісу кримськотатарського народу, яка викладена в рішенні Меджлісу кримськотатарського народу. Я маю при собі зараз це рішення. Якщо є потреба, ми можемо його ще раз зачитати. Я хочу звернути вашу увагу на деяких моментах, пов'язаних з мотивацією, на підставі яких базується наше рішення. І серед цих мотивацій є такі, що, усвідомлюючи свою відповідальність за майбутнє суверенної, незалежної, демократичної України, включно з Кримом, особливий статус якого в формі національно-територіальної автономії має визначитися, виходячи з невід'ємного права кримськотатарського народу на самовизначення як корінного народу в Україні, будучи переконаними в тому, що найбільш значущим критерієм в оцінці кандидатів в президенти України є їх здатність мобілізувати українське суспільство на відсіч російської агресії проти України і почати процес відновлення суверенітету і територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів, які включають Автономну Республіку Крим та місто Севастополь. І також члени Меджлісу, виходячи з бажання здійснити свій внесок в мобілізацію українського суспільства в ході підготовки і проведення чергових виборів президента України 31 березня 2019 року, вони і прийняли рішення висловити підтримку діючому президенту України Петру Порошенку і закликати громадян України в ході виборів 31 березня 2019 року підтримати голосуванням кандидатуру Петра Порошенка на обрання президентом України на новий термін повноважень. Все це вам відомо, я це просто трошки освіжую в вашій пам'яті. Я не буду далі наводити ті чи інші мотивації, тим більше вони вам відомі. Я краще почекаю на ваші запитання. А зараз дуже би попросив би пана Мустафа висказати своє бачення ситуації, пов'язане з виборами президента України і все інше те, що він вважає за доцільним сказати. Меджлис крымско-татарского народа, как представительный орган крымских татар, конечно, в первую очередь принимает во внимание пожелания и волю того органа, который его того народа, который его избирает. Мы проводили очень хорошие исследования среди наших соотечественников по поводу предстоящих выборов. И решение это согласовано как с членами Меджлиса, которые находятся в оккупированной территории, так и с теми соотечественниками, которые там остаются в Крыму. И с теми, которые вынуждены были после оккупации покинуть Крым. Президентские выборы очень важные. Мы все проводили исследования также всех 44, теперь уже 39 кандидатов в президенты на предмет того, каково их отношение, какие их будут действия в плане восстановления территориальной целостности Украины, их отношение к агрессии, их будущий путь Украины в плане евроатлантической интеграции. Показательно, что около 20 кандидатов
ни в программе своей, ни в каких-то высловливаниях в прессе, ни словом не упоминали о необходимости возвращения оккупированных территорий. Некоторые выражались так-то туманно. Один кандидат даже высказался в том плане на вопрос, как вы собираетесь освобождать Крым, прямо сказал, пусть его освобождает тот, кто его отдал. Это имеется в виду, наверное, Янукович должен освобождать. Одним словом, есть такие очень безответственные кандидаты в президенты. Приходя к выводу о необходимости поддержки Порошенко на следующий срок, мы исходили из того, что Порошенко стал президентом в той ситуации, когда практически армии не было. Страна была в опасности, вообще была угроза существованию самого украинского государства. Казна была пуста, полностью обкрадена. В этой сложной ситуации наша страна во главе с Порошенко все-таки удалось отстоять нашу независимость, укрепить армию. Сейчас наша армия, по сообщениям разных рейтингов, одна из находится в 17 месте по своей потужности, по своей боевой мощи. И Порошенко во всех международных платформах, в том числе Генеральной Ассамблеи ООН, постоянно поднимает этот вопрос, проводит активную деятельность в борьбе с нашей главной такой братской страной за укрепление независимости страны и освобождение оккупированных территорий. Можно, наверное, много говорить о что-то недоработках, недостатках президента. Они у всех есть. Если мы хотим иметь президента, который вообще никаких недостатков не имеет, то у нас вообще, наверное, президента не будет. Не бывает людей без недостатков. Но из всех кандидатов, которые на сегодняшний день есть, мы, проанализировав, решили поддержать Петра Порошенка. Буду просити вас, якщо є запитання, хотілося б, щоб такі запитання були, їх надавати. Скажіть, будь ласка, Вікторія Бойко, телеканал АТR, а чи є розуміння, яка кількість людей, можливо, може приїхати з Криму і проголосувати на виборах президента? Ми звернулися до всіх громадян України, які живуть постійно в тимчасово окупованому Криму, щоб вони здійснили ті процедури, які нададуть їм можливість проголосувати на материковій частині України. Ну, зрозуміло, що тут треба трошечки прикласти зусилля. Треба виїхати з Криму і дійти до найближчого місця, де є державні реєстри виборців України, і звернутися з відповідною заявою, внести своє прізвище і місце голосування 31 березня. А друге – це виїхати вже в день голосування, бо за 5 днів до початку голосування ця процедура, вона завершується уточненням місця голосування. Вчора мені доповідали, що на материковій частині України зареєструвалося понад 2000 громадян, які постійно проживають на території Криму. Действительно, как сказал Рифат, сложность в том, что человеку, который хочет проголосовать, нужно приезжать дважды. Во-первых, это накладно, во-вторых, есть основания по предыдущим выборам, в частности, в 2014 году, о том, что оккупанты будут препятствовать выезду наших соотечественников. Но, тем не менее, очень много наших соотечественников выражают готовность. Если уже зарегистрировалось около 2000, видимо, примерно столько же уже и приедут. Но мы одновременно сейчас работаем над тем, чтобы человек, приехавший в день выборов, мог прямо там обратиться в суд
как в судебном порядке, по-моему, решается вопрос его регистрации, и в тот же день проголосовать. Не знаю, получится это или нет, но будем в этом направлении работать. Тут головне, ми виходимо з того, що найбільш активними такими групами виборців будуть ті люди, які були вимушені покинути або окупований Крим, або окуповані окремі райони Донецької і Луганської областей. Ми вважаємо цих людей такими, які дуже відчутливі до тих кандидатів, які здатні відновити державний суверенітет України над окупованими територіями. Вважається, що лише з Криму за 5 років тимчасової окупації були змушені виїхати і проживають на материковій частині території України десь близько 50 тисяч людей. Отже, ми не знаємо, скільки з них виборців, але здається, що більша частина з них є виборцями, там не лише неповнолітні. Отже, ми розраховуємо на їхню таку потужну активність, бо вони всі хочуть повернутися додому. Вибачте, пане Джемілю, а ви можете уточнити, ви сказали, що працюєте над тим, щоб можна було в один день виїхати і через якусь судову процедуру проголосувати. А як це можливо? І коли це буде відомо, чи буде це можливо? Що для цього буде зроблено? Там представники суду прямо на дільницях будуть працювати, чи як? Имеется в виду, что вот наибольший ближайший подходящий для нас избирательный участок – это в Херсонской области, скорее всего, в Геническом районе. И там будут судьи, которые будут рассматривать обращения с просьбой, с требованием, чтобы ему дали возможность проголосовать. Но мы так подсчитали, если один судья хотя бы 10 минут будет выделять на одного избирателя, то там должно быть очень много судей. Над этим будем работать. Але такий шлях відповідальний – це все-таки, щоб люди заздалегідь в той спосіб, як передбачений законом, внесли відповідні свої зміни щодо місця голосування і виїхали. Так, дійсно, людям доведеться двічі виїжджати з Криму, і тому тут не можна оцінювати, знаєте, як деякі експерти роблять, мовляв, з Криму виїхало 500 людей, чи 3 тисячі проголосували. Це говорить нібито про те, що подавляюча більшість кримських людей, вони якимсь чином відсторонились від України. Та ви знаєте, це просто такі експерти, вони не розуміють, в яких умовах живуть громадяни України на окупованих територіях, і яку це треба мати мужність для того, щоб відкрито здійснити цей крок. І які ще можуть бути загрози по відношенню до тієї людини, яка дійсно свідомо виїхала і проголосувала на території материкової України. Отже, одна така людина, один такий громадянин України, для мене він може ототожнює тисячі і тисячі інших людей по своїй смілості і вагомості його голосу. Прошу. А скажіть, будь ласка, ще, от ви заявили... Просто я просив, добре, але майте на увазі своїх колег. Прошу. Доброго дня, прямий канал. Конгрес США вкотре офіційно заявив про те, що він підтримує Україну, офіційно не сприймає анексію Криму. Тим часом Путін вже заявив про те, що він буде на 5-й річниці анексії Криму. Як ви можете це прокоментувати? Дякую. Дивіться, ми дійсно дуже вдячні уряду Сполучених Штатів, і Конгресу, і Сенату, взагалі політикуму за їхню послідовність щодо невизнання анексії, щодо підтримки української держави, щодо тиску постійного на Російську Федерацію, щодо мобілізації свого роду західноєвропейських партнерів. І тут ми дуже розраховуємо на те, що така політика Сполучених Штатів, вона буде і далі продовжуватиметься і буде посилюватися тиск як самих Сполучених Штатів Америки, так і всього цивілізаційного світу. Це перше. По-друге,
дійсно зараз вже сьогодні оголошено про те, що з нагоди п'ятиріччя захоплення Криму президент Росії Путін планує відвідати Крим. Дуже хотілося б, щоб оці його плани вони були відповідним чином відпрацьовані Міністерством закордонних справ України, яка, до речі, завжди і дуже активно змобілізовує наших міжнародних партнерів в таких випадках. Хотілося б, щоб провідні лідери країн не залишили це без реагування. Мені особисто, як українському політику, як голови Меджлісу, я би, можливо, з вашою допомогою, я закликав би кожного з претендентів чи з кандидатів, зареєстрованих на обрання президентом України, я повторюю, кожного зреагувати на плануємий Путіном приїзд як президента країни-окупанта на тимчасово окуповану українську територію, і в цьому реагуванні чітко кожен кандидат відзначив би своє бачення звільнення Криму від російської окупації. Я дуже сподіваюся, що кандидати-президенти обов'язково скористаються такою нагодою, хоча думаю, що деякі просто будуть черговий раз цього уникати. Тут хто з мікрофоном керує? Прошу. Агентство «Кримські новини». Таке запитання. Меджліс висловив свою позицію. А наскільки, скажімо так, кандидатура чинного президента популярна і має підтримку серед самої кримсько-татарської спільноти, і, зокрема, серед тих людей, які приїжджають в окупацію, наскільки люди володіють інформацією для того про досягнення, про програму президента, щоб зробити свідомий вибір на користь його, скажімо. Те, которые интересуются политической жизнью материковой части Украины, имеют возможность получать информацию. Пока что. Есть интернет, они могут через спутниковые антенны получать информацию из украинских телеканалов. Есть канал АТР, крымско-татарский канал, вещающий на 3 языках 24 часа в сутки, и они подробно дают информацию. Дивіться, я тут хотів би продовжити. Я кажу чесно, мені іноді буває дуже важко передати тій частині суспільства українського, яке просто не в змозі віддати собі звіт, зрозуміти, що насправді відбувається на окупованих територіях і що відчувається в який спосіб, на яких мотиваціях от тими людьми, які живуть на окупованих територіях. Ми не беремо на себе монополію передавати 100% точно всю логіку розмірковувань, підходів тих людей. Але погодьтеся, ми одні з тих, які цілодобово з ними спілкуються. Люди приїжджають, ми постійно на різних формах комунікацій, ми опікуємося, проводимо різні зустрічі, виїзди. Буквально на сьогодні вже декілька членів Меджлісу, вони тільки приїхали і знову роз'їжджаються по всьому світові. 15 цього лютого буде засідання Ради безпеки ООН. Туди їде мій заступник Ахтем Чийгоз, їде наш громадський діяч Алім Алієв, їдуть інші представники українського суспільства. Я виїжджаю в Анкару, пан Мустафа Ага в Вашингтон. І це ми завжди робимо з тими людьми і з їх думками, які живуть в Криму.
І коли мене запитують тому, що якими відчуттями чи на яких мотиваціях опираються ці люди, я говорю завжди, як мені здається, саме головними їхніми словами тих людей. Слухайте, вони оцінюють українських політиків лише з одного такого підходу. Чи вони здатні повернути Крим, чи ні? І більше нічого. Тих людей, це, можливо, комусь здається неправильно, можливо, їх не турбують багато інших питань, які турбують тих співгромадян, які живуть на материковій частині. Бо для них там не актуальне питання в такому розумінні, як тут на материковій частині, такі соціальні питання, питання пов'язане з реформуванням тих чи інших сфер життєдіяльності суспільства. Ті люди, громадяни України, кримські татари, етнічні українці, інші, які живуть на окупованих територіях, вони просто знають, що поки триватиме окупація Криму Росією, поки існує окупаційний режим, в них немає жодної перспективи щодо вирішення жодних питань, які є актуальними на материковій частині України. І тому вони дуже підходять, знаєте, чорне і біле. Біле – це те, що буде сприяти звільненню Криму. І якщо підходити з таких міркувань, я намагаюся передати їхні артикуляції перед нами, то вони і говорять про те, що, і я просто транслюю це. Вони кажуть, скажіть мені, я це повторюю перед пресою, хто останні 5 днів, скажімо, в Україні, чи 2 дні, поки оце йде сьогодні, вчора і сьогодні сесійний тиждень, всі ті виступи, всі ті, я не знаю, такі взаємні претензії або якісь викривання, в який спосіб вони відбуваються і проти кого вони спрямовані. І сьогодні в мене був такий дзвінок, просто на який дуже легко, але і дуже важко відповісти. Люди мене запитали, слухай, сьогодні був день виступу народних депутатів від мікрофону. По-перше, запитали, чому я не виступив. Я дійсно записався, і наша фракція намагалася мені віддати слово, але просто наших там не сталося на першими ті, хто міг там виступати. Але спробую, що завтра, можливо, ми оголосимо, скористаємося процедурою оголошення перерви, і я зможу виступити від імені людей, які живуть в Криму. Але друге питання було, на яке дійсно немає відповіді. Мені сказали, що майже жоден, хто виступав сьогодні, жодного разу не сказав про причину всіх наших бід в Криму, про наші негаразди, нещастя, хоча згадування Криму було, але було в такий спосіб, що все одно звинувачували один одного. Отже, якщо говорити, чим керуються люди, які нам надають право висловлювати їхню думку, то вони в першу чергу свою позицію визначають, виходячи з того, хто здатний на їх точку зору звільнити Крим в короткі терміни. І їхня відповідь є одна. Вони бачать Порошенка. Це не говорить про те, що вони не бачать інших політиків. Це не говорить про те, що в них немає симпатій до інших якихось кандидатів. Але вони намагаються для себе на першу позицію винести головне своє, головну вимогу до кандидата. Можливо, завтра, коли буде звільнений Крим, і Крим знову буде відновлено державний суверенітет України, ці люди можуть бути більш розкуті в своєму виборі. Сьогодні вони мобілізовують свій вибір і його проєктують на одного політика. Можливо, десь наступаючи на свої симпатії і антипатії. Дивіться, якщо немає більше запитань, я ще раз хотів би подякувати за те, що ви відгукнулися на наше запрошення і, користуючись вашими можливостями, ще хотів би закликати всіх громадян України
31 березня бути найбільш активними в ході голосування. Дуже дякую за те, що ви прийшли. Мустафа хотів би сказати. Прошу. 31 декабря, перед Новым годом, какой-то канал у меня в прямом онлайне тоже задавали вопросы, связанные с выборами. И меня спрашивали, каково будет ваше поведение, отношение к тому президенту из числа вот этих кандидатов, который пойдет на соглашение с Путиным относительно Крыма. То есть признает Крым территорией Российской Федерации. Для того, чтобы установить мир с Российской Федерацией. Мой ответ был такой. Этот человек для меня уже не президент. Он для меня враг. Не только мой личный враг, но и враг украинского государства. Он предатель. Потому что в соответствии со статьей 17 Конституции Украины первая обязанность президента – защищать территориальную целостность своего государства. Поэтому право, обязанность граждан немедленно предпринимать меры для свержения этого президента. И еще хотел бы напомнить слова генерального прокурора Порошенко, который он сказал на Луценко, да. Он сказал, что если у нас будет президент, подобный Януковичу, который будет предавать свою страну, ему не надо будет дожидаться следующего Майдана. Ордер на арест будет выписан немедленно. Я хотел бы на это заострить внимание всех кандидатов, которые претендуют на должность президента. Да, он будет президентом, но он должен будет считаться с Конституцией нашей страны. Спасибо.